Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події серед 9 журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У Дніпрі в День захисника України презентували четвертий диск пісень народжених в АТО. У збірнику майже 90 музичних композицій. Життя після війни. Атовець Іванна Човний з позивним «Гном» пройшов шлях від викладача університету до командиру танкового взводу. У Дніпрі в музеї АТО відкрилася виставка пам'яті американця з українським корінням, який захищав нашу країну на Донбасі. На Дніпропетровщині нове карантинне зонування. В помаранчевий, окрім Дніпра, тепер Дніпровський район. Про це та інше більш детально. Життя після війни. Атовець Іванна Човний з позивним «Гном» пройшов шлях від викладача університету до командиру танкового взводу. Офіційний костюм змінив на камуфляжну форму, аудиторію – на танк, а студентів – на бойових побратимів. За службу на передовій нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Про життя після війни – далі в сюжеті. Сьогодні Іванна Човний серед тих, хто покладає квіти до меморіалу пам'яті загиблих побратимів. Він наперекір долі вижив. Вирушив на фронт з Гірничого університету, де викладав інформаційну безпеку. Пам'ятає, як принесли повістку. Саме 1 квітня, всесвітній день посмішки або дурака, як то кажуть, да, мені зам районного воєнкому приніс повістку і сказав: «Друже, на завтра вам потрібно з'явитися в військкомат». І я подумав, що це розіграш моїх друзів, скажімо так, да, але побачивши синю печатку та офіційну листок, да, я зрозумів, що це не жарти. В зоні АТО Іванна Човний став командиром танкового взводу 93-ї бригади і отримав позивний «Гном». Каже, то такий хитрий хід, щоб заплутати ворога. Коли в ефірі звучить «Гном», всі шукають кого? Маленького, коротенького, коренастого, товстенького, да, пухнастика. Позивний чітко відігравав свою роль. Ніхто не міг розуміти, і навіть коли я стояв поруч, да, там і пара дітей підавали «Гном», якби ніхто не мов, завжди думали, що той, хто стоїть поруч і занижче мене, він саме є «Гномом». Не обходилося на фронті без веселих моментів. Якось довелося їхати на виклик буквально з душу. Тут пара дітей, «Гном-гном, срочно нужно приїхати по роботі», скажімо так. І ми заїжджаємо в піски трохи нижче, де наші копалися. І там вже всі поховалися, ну, міни лягають, там стріляють, шпуляють. Всі такі лежать там в повному викладці, в касках, в броніках. Да, там. І тут така картина, беха тормозить, і з башенки випригає майже, да, в одних труселях із радійкою. Чувак такий: «Всім привіт», і побіжав в штаб. Разом з побратимами Іван пройшов бойовий шлях від Добропілля до Донецька. У його взводі було 12 бійців, двоє з них загинули. Гіркоту втрати вперше відчув під пісками. Я в той день був на цьому блокпосту, у них були якісь трабли з танчиком, ми з Мішанією приїхали з розвідкою. Гуляли по цьому танчику, починили, бо у них там іскрило. Ми все полагодили, вони нас накормили борщем. Ми повернулися в базовий лагер і тут кажуть, що в них бій. Буквально ми в них годину назад були. І в них бій, якби мені кажуть, що там вже два загиблих, один з них танкіст. За досягнення перед Україною Іван отримав безліч державних відзнак. Серед них – орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Проте найціннішою вважає нагороди від журналістів, які правдиво висвітлювали фронтове життя в гарячих точках Донбасу. Це відзнака за довіру. Це відзнака від воєнкорів, я їх називаю, да, воєнних журналістів. Від всіх тих, яких ми допускали до своїх позицій і яким ми довіряли правильно висловлювати свою думку. Після фронту командир повернувся до викладацької діяльності, виховує сина. Час від часу збирається з побратимами, аби згадати часи, коли кожен день був як останній. Марія Требушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Нова стела з іменами загиблих бійців. Її встановили у Дніпрі на Алеї пам'яті поблизу облдержадміністрації. На пам'ятній стелі 30 нових облич – це герої, які віддали життя за майбутнє України. Це військовослужбовці, які загинули у 2020-му і були впізнані за результатами ДНК. Під час бойових дій на сході України загинули понад 600 мешканців Дніпропетровщини. Загалом на Алеї пам'яті у Дніпрі 17 стел.
Покласти квіти до них прийшли рідні, близькі і побратими загиблих хлопців. Прослужив он з 14-го року. В 14-му році його забрали з роботи, з підприємства ДМЗ. Призвали. І от там він і погиб в цьому році. Під Луганськом при пожарі. Я думаю, потрібно, щоб люди знали своїх героїв в лицо, що їх захищали, що життя положено за це. Сьогодні ми відкрили на нашій алеї слави, алеї героїв біля нашої ОДА ще одну, на жаль, стелу. Тут ви бачите 30 облич, 30 героїв нашої області України, які захищали цілісність України. На жаль, нам доводиться відкривати такі нові стели, тому що війна триває, і навіть в цьому році ми понесли Дніпропетровську область втрати, і ми мали нових загиблих. Обов'язкове лікування і тривала реабілітація. Такими є відголоски війни на сході України для українських військових. До свята захисника України в обласній лікарні Мечникова атовцям провели безкоштовний медогляд. Як піклуються медики про героїв – далі в сюжеті. 44-річний Сергій Букрєєв потрапив на війну у першу хвилю мобілізації. У складі 25-ї повітряно-десантної бригади воював у різних гарячих місцях АТО. Отримав контузію. З тих пір і досі відчуває її наслідки. До лікарні Мечникова звернувся вперше. Сподівається, медики допоможуть підправити здоров'я. Контузія, тому прийшов, звернувся в Мечникова, зараз заведуть карточку. І так, звичайно, я ходжу за гроші в лікарню, але так, держава, я так розумію, нам допоможе. Часто головні болі у мене, тому от, не знаю, кого мені посоветують, тому буду узнавати у спеціалістів. Валерій Рів'якін пройшов війну у складі 17-ї танкової бригади. 60-річний чоловік каже, нагадують про події не тільки рани на тілі. Душу не відпускають тяжкі спогади. До сих пор складно, все одно, по-любому, воно дає себе знати. Знаєте, я коли-то прочитав одне із речення. Чоловік, однажды ушедший на війну, ніколи оттуда не повертається. То ли живий, то ли не живий. І серед лікарів Мечки є захисники України. Заступник головного лікаря Юрій Скребець на фронт пішов добровольцем у 2014-му. Там позаштатним медиком врятував не одне життя. На війні реально страшно. І коли потрапляєш під справжній обстріл, розумієш, що за кілька секунд можна передивитись, переглянути все життя. Підтримувати ветеранів АТО та їхні родини – це вже традиція в лікарні Мечникова. Тут їм готові допомагати різні спеціалісти – від кардіолога до терапевта. Усе безкоштовно і без черг. Для нас це не менш важливий вопрос. Це пам'ять тих, хто, к сожалению, не повернувся з війни, допомогти їх близьким. Для цього ми збираємо кращих наших спеціалістів по всім направленням. Даем аппаратуру высококлассную для обследования, для лечения. Делаем все возможное, чтобы ребятам помочь. Тільки протягом 2020 року в медзакладі пройшли медогляд 2000 українських військовослужбовців. А за час війни на Сході тут врятували майже 3000 поранених бійців. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкрити». Коли говорили гармати, музи не мовчали. Слова й емоції складалися в рими. Так народжувалися пісні. Бійці йшли з ними в бій, відпочивали, святкували перемогу. У Дніпрі в День захисника України презентували четвертий диск пісні «Народжені в АТО». У збірнику майже 90 музичних композицій. Роздавали диск безкоштовно всім, хто завітав на свято – військовим, волонтерам та дніпрянам. Мажорними ритмами наповнювали простір військовий оркестр та волонтерський хор. Послухали військових пісень і журналісти «Відкритого». У День захисника України волонтери та військові з сім'ями зібралися біля музею АТО. Там сьогодні презентували четвертий диск пісні «Народжені в АТО». У збірнику 87 композицій авторських пісень бійців і волонтерів. Третина пісень – нові, серед виконавців і Сергій Бойко. На диску два його твори. Загалом склав уже майже 60 композицій. Люди, яких я зустрічаю, якісь враження, їх долі, розповіді.
В мене всі такі пісні, які мають сюжет про реальні події або про реальних людей. Презентація диску у супроводі військового оркестру оперативного командування «Схід». Військові кажуть, пісня може красномовно передати і радість, і тугу, і жаль. В цих піснях відображаються саме ці емоції, саме той весь біль, ті всі героїчні моменти. Після заспівав волонтерський хор. У ньому 35 співаків. Кажуть, настрій святковий, а пісні – патріотичні. Патріотичний настрой святковий такий зранку. Святкує вся країна, державне свято, відпочинок. Боєць батальйону «Донбас» Віталій не з чуток знає, що пісня на війні – вірна супутниця. Говорить, музичні композиції зовуть в бій, надихають на подвиги та надають сил. Вони підіймають дух і багато у нас, на жаль, мало працюють над суспільством, да, і підняттям духом України, да, бо всі такі вже втомлені, там кому яка різниця, але потрібно цей дух підтримувати роками завжди. Диск з військовими піснями мали презентувати на традиційному фестивалі «Пісні народжені в АТО». Однак провести його вже вп'яте, як і завжди, з розмахом завадив карантин. Всеукраїнський пісенний фест народився у 2016-му. За цей час він зібрав понад 70 виконавців, волонтерів та військовослужбовців. У їхньому творчому доробку понад 120 пісень, вистраждених на передовій. Наразі всі виконавці гастролюють Україною. Альона Гребельник, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нью-Йорк, Іловайськ, вибір. В Дніпрі музеї АТО відкрилася виставка пам'яті Маркіяна Паславського – американця з українським корінням, який захищав нашу країну на Донбасі. Відвідала експозицію і знімальна група відкритого. Віталій служив разом із Маркіяном Паславським в батальйоні «Донбас». Каже, мить знайомства не пам'ятає, та цей боєць назавжди закарбувався в його пам'яті як світла і добра людина. Маркіян зранку рано вставав і виходив з планшетом, щось там вже писав своє. І він казав з таким легким акцентом «Добрий ранок, касатка». З нього лився такий позитив і така енергетика добра, яка заряджала. Один Маркіян прийшов, і ти вже на день заряджений. Маркіян народився в Америці в родині українських емігрантів. Після школи вступив у Вестпойнт – елітну військову академію США та дослужився до звання капітана. Через декілька років після звільнення переїхав до України та заснував аграрне підприємство. Та коли на сході країни спалахнув збройний конфлікт, пішов боронити східні кордони. Загинув в 55. Такий високовий проект, і це дуже потрібний, дуже доцільний. Він демонструє, знаєте, не просто постать Марка Паславського, а таку єдність українців материка, як ми називаємо Україну як батьківщину, і українців діаспори. Він демонструє єдність, зрештою, українського і американського народів. Тобто це такий комплексний проект, і він демонструє вибір людини, вибір Марка Паславського, який пішов на фронт, тому що захотів бути українцем. На виставці майже сотня фотографій та речі Маркіяна Паславського, які музею передали родичі та військові. Кажуть, щоб люди знали історію військового, який змінив громадянство з американського на українське та пішов добровольцем боронити нашу країну. Це одна із важливих постатей цієї війни. І важливо розповідати також саме про іноземців. Не дуже багато ми знаємо громадянинів США, які, наприклад, стали добровольцями. Юлія завітала на виставку разом з чоловіком. Особисто Маркіяна жінка не знала, але багато чула про нього. Впевнена, він має бути прикладом для всіх українців. Здивувала, тому що, знаючи про цю людину дуже багато, не знала таку історичну історію його родини, історичну таку пам'ятку. Тому для нас було відкриття, що його мати, там предки його були з України. В Дніпрі виставка працюватиме півтора місяці, потім подорожуватиме іншими містами України. Олександра Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині нове карантинне зонування. Через поширення ковід державна та обласна комісії ТЕБ та НС знову переглянули епідемічні зони.
помаранчевий, окрім Дніпра, тепер Дніпровський район. В жовтій зоні – Кривий Ріг, Тернівка, Новомосковськ, Павлоград, Синельникове, а також Петриківський, П'ятихатський і Солонянський райони. Решта населених пунктів поки в зеленій. В області посилять перевірки дотримання правил карантину, а ще планують залучати до роботи в стаціонарах інтернів та старшокурсників медичних вишів. Червона зона карантину буде визначатися по-новому. Кабмін змінив критерії для включення регіонів до червоної зони карантину. Зокрема, на зміну динамічному прийшов фіксований показник захворюваності. Це якщо захворюваність протягом 14 днів становить більш ніж 320 людей на 100 тисяч населення, зазначив очільник МОЗ Максим Степанов. Додатково було внесено зміни до критерія відповідності червоному рівню і піднебезпеки. Райони можуть потрапити до нього за показником інцидентності, це показник щодо захворюваності на 100 тисяч населення за останні 14 днів. І зараз він встановлений на рівні 320 на 100 тисяч населення, згідно прийнятих відповідно змін. На Дніпропетровщині визначили резервні лікарні для госпіталізації хворих на коронавірус. Такі рекомендації дало Міністерство охорони здоров'я. Список медзакладів затвердили на засіданні обласної комісії ТЕБ-ІНС, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. На початку пандемії задіяли 12 медустанов, коли рівень захворюваності зріс, кількість госпітальних лікарень збільшилась до 19. Разом з тим визначили ще 6 резервних закладів – Дніпровські лікарні номер 8 та 2, Криворізькі лікарні номер 8 і 11, Слобожанська центральна лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги у Дніпрі. Школи на канікули, вищі на дистанційне навчання. Дитячі садки продовжують працювати, поки Кабмін і МОЗ не обмежуватимуть роботу дошкільних закладів освіти. Про це в ефірі одного з телеканалів повідомив виконуючий обов'язки міністра освіти і науки України Сергій Шкарлет. Посадовець відзначив, діти – найменш вразлива категорія до коронавірусу. Крім того, в садочках суворо дотримуватимуться усіх карантинних та протиепідемічних правил. Дитячі садочки працюють без змін. По-перше, що малі діти, вони потребують соціалізації, соціального навчання, не тільки виховання, а при тому, що є ще економічна складова. Батьки мають виходити на роботу, не сидіти з дітьми вдома. Їм треба дати таку можливість, щоб діти дошкільного віку перебували під наглядом вихователів, займалися і навчанням, і вихованням, а батьки при цьому мали змогу працювати і заробляти кошти на утримання родин. Українці можуть подорожувати. Наразі Україна перебуває серед держав так званої червоної зони через стрімке поширення коронавірусу. Відтак українці не можуть вільно мандрувати в будь-яку країну світу. Попри це, для громадян нашої держави вже відкриті кордони 58 країн. Раніше таких країн було 52, але глава МЗС України Дмитро Кулеба повідомив про відкриття ще 6 країн. Тепер українці зможуть полетіти до Туреччини, Бразилії, Сербії, Перу, Уганди, Пакистану, Сан-Томе та Центральноафриканської Республіки. На житловому масиві Ігрень завершують ремонт магістральної дороги. Дорожники демонтували старий асфальт, уклали 2 нові шари асфальтобетону і облаштували понад 6 кілометрів бордюрів. Крім того, врахувавши побажання мешканців, навпроти в'їзду до приватних будинків понизили бордюри. Уздовж всього шляху облаштували кишені для сміттєвих контейнерів, а також заїзди для зупинки громадського транспорту. Довжина магістралі – 4 кілометри. Всі роботи планують закінчити за кілька днів. Дождались за 50 днів нормальна дорога. Була величезна кількість звернень від громадян, які постійно потрапляли до департаменту благоустрою та інфраструктури з проханням відремонтувати цю дорогу, тому що вона не бачила нормального ремонту з моменту будівництва житлового масиву Ігрень. Цього року кошти були виділені, це мало не останнє з головних магістралей міста, де ще не був виконаний ремонт. Астронавти НАСА вперше протестували скафандри для польоту на Місяць, який запланований на 2024 рік. Вартість програми оцінюється в 28 мільярдів доларів.
Попри те, що до старту ще далеко, НАСА вже почало тестувати скафандри нового покоління. Це один з перших етапів, який дозволяє попрактикуватися в стрибках, імітуючи умови низької гравітації. Басейн з водою сконструйований таким чином, що здатний змінювати силу тяжіння, а його дно нагадує місячну поверхню. За словами НАСА, це перший скафандр, створений космічним агентством за останні 40 років. Загалом планується зробити 5 захисних костюмів, перший з яких буде готовий до грудня. Ще раз зі святом вас, українські захисники! Дякуємо, що бережете нас! Ваші мужність, героїзм та любов до країни надихають! Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і слава Україні!